Політика UA в ефірі парламентського. Я радий вітати усіх наших глядачів. Далі говоримо про старт нового політичного сезону у Верховній Раді. Гостя нашої студії – політичний експерт Олеся Яхно. Пані Олесю, доброго дня. Доброго дня. Отже, дочекалися ми старту пленарної парламентської роботи. В Україні триває активна фаза президентської виборчої кампанії. От, пані Олесю, чи можна сьогодні спрогнозувати, як виборча кампанія позначиться на парламентській роботі? Чи буде цей вплив визначальним? Ну, безумовно, позначиться передвиборча кампанія на парламентській роботі. Ми знаємо, що в цьому році буде дві передвиборчі кампанії: президентська, потім практично одна за одною, потім парламентська. І, звичайно, це не може апріорі позначитись на роботі Верховної Ради, оскільки Верховна Рада, окрім, ну, скажімо, законодавчої складової, це ще публічний майданчик, де, звичайно, або який можна використовувати і використовують його політики, в тому числі в політичних цілях. Для мене, я про це часто кажу, для мене особисто є великим викликом і великим питанням, наскільки зможуть все-таки українські політики, український політичний клас загалом, незалежно від того, це влада чи це опозиція, поєднати ці дві речі. З одного боку, дійсно, необхідність приймати рішення важливі для держави і для суспільства, і важливі з точки зору зовнішніх викликів, якщо ми кажемо про війну, безпекову складову, і з точки зору внутрішніх викликів, якщо ми кажемо про продовження реформ. І як це все поєднати дійсно з передвиборчою кампанією, коли очевидно, що домінує все-таки політична складова, піарна складова, і коли кожний політик, політична сила хочуть якось себе відтіняти один від одного, і інколи значна частина пропозицій, на мій погляд, звучить і виникає просто на противагу тим, які існують, так, да, як пропонують для того, щоб інші показати, що я, чи він, чи вона, ми відрізняємося якось від усіх інших. Пані Олеся, тут ще маємо і рекордну кількість імовірних кандидатів на президентське крісло, і чимало з них саме у стінах парламенту перебувають, є народними депутатами. Це також не сприятиме пошуку компромісу та конструктиву у парламенті? Ні, ну ви знаєте, сама по собі кількість насправді це велика, да, це може бути недобре і непогано. Інша річ, що така велика кількість, на мій погляд, знову ж таки, не сприяє там змістовній дискусії, яка по ідеї повинна вестись між різними кандидатами спочатку на президентські вибори. І в цьому, мені здається, більша є проблема, тому що така кількість політиків або тих, хто хоче бути політиками, які пропонують спрощені варіанти, там, знаєте, там, от я, ну, класичний випадок, що чи я, якщо я прийду, чи моя політична сила прийде, то ми одразу завершимо війну, ми там і тарифи знизимо, ми там піднімемо пенсії, зарплати і так далі. Тобто, в принципі, підміна, да, якихось реалістичних способів і пропозицій вирішення тих чи інших проблем, і, ну, це спекуляція на проблемах, які існують. І в цьому сенсі, ну, така велика кількість, ми ж бачимо, що це не кількісний, не якісний показник, а дуже часто просто кількісний показник. Інша річ, що можна виділити там декілька категорій кандидатів в президенти, є реалістичні, там 5, ну, можливо, там 6-7 претендентів, які мають реалістичні шанси на вихід у другий тур. Є якась частина політиків, кандидатів, які є дійсно політиками, які, можливо, не мають перспектив виходу у другий тур, але які все-таки планують залишатись в політиці і, можливо, головну ставку роблять на парламентські вибори. А є велика кількість, ну, там, я не знаю, технічних кандидатів, є кандидати, проти яких там ведеться слідство, наприклад, які таким чином, да, хочуть які надати таким чином політичного, так, потім забавлення, скажуть, що дивіться, це ж через те, що я кандидат в президенти, там і так далі, і тому подібне. Тому, ну, точно, що зараз вже можна казати, що така кількість не додасть змістовності в обговоренні, я не кажу навіть в прийнятті рішення, в обговоренні тих чи інших важливих часом питань. Деякі депутати вважають, що така конкурентність на виборчому полі, вона у підсумку, чим ближче до виборів, сприятиме тому, що парламент ставатиме все більш незалежним. Ви з цим погоджуєтеся? Як це може відобразитися на безпосередній роботі? Ну, я не погоджуюсь, тому що треба тоді зрозуміти, а що таке незалежний парламент. Тому що, знаєте, незалежність, це ж не означає... Певно, що мається на увазі, да, вплив, зокрема, і з Банкової, незалежність, в тому числі. Незалежність, це ж не означає, що ви просто, вам в принципі, все одно. Да? Ви, може, не дотримуєтесь, там, наприклад, якоїсь внутрішньопартійної дисципліни,
України або якоїсь єдиної внутрішньопартійної логіки в прийнятті чи в голосуванні, але це не означає, що цей парламент є незалежним в розумінні відповідальності. Незалежний – це якщо ви дійсно можете з огляду на свою власну позицію, позицію вашої політичної сили, можете ініціювати, голосувати за ті чи інші рішення, але якщо ці рішення, які виносяться, не мають нічого спільного з реальними інтересами суспільства, то такий парламент я теж би не назвала б не незалежним. Для мене очевидно те, що ставатиме менше правди. Це я вважаю об'єктивної, і так нас мало, об'єктивної оцінки в тому, як політики подають ті чи інші рішення суспільства. Її практично немає, тому що дуже часто звучать просто інтерпретації в залежності від інтересів політичної сили. Чи в плюс, чи в мінус, але переважно все-таки в нас домінує в мінус. А ближче до виборів, звичайно, інтерпретації замінятимуть реальний фактаж, реальну ситуацію і там, ну, ті ж законопроекти, да, можна трактувати як завгодно. Тому в цьому сенсі, ну, але я не можу називати це незалежністю. Скажіть, що особистий інтерес, політичний інтерес особистий, це теж не можна назвати незалежністю. Скажіть, а бажання сподобатися виборцю може вилитися не у пусті балачки з парламентської трибуни, а все ж таки у якісь конкретні рішення до виборів, можливо, вирішення якихось соціальних проблем? Ну, можливо, я не виключаю, що є якісь рішення, да, але все-таки... Але знову ж, тут кожен захоче, да, отримати цю перемогу для себе, але так? Все, ну, дуже але складно. Дивіться, але все-таки, якщо ми кажемо про соціально-економічну складову, вона, ну, дійсно, ситуація в нас, ну, не можна сказати, що, да, там сильно прекрасна в соціально-економічній сфері, але все-таки ми бачимо два типи поведінки. З одного боку, приймаються, ініціюються рішення, які не можна сказати, що вони зовсім популярними для населення, ну, наприклад, там нещодавно там теж підвищення цін, але це є в логіці тих зобов'язань, які взяла на себе Україна, і завдання, якщо ми кажемо зараз про владу, просто пом'якшувати цей можливий соціальний ефект. Але сказати, що хтось може там зайняти прямо протилежну позицію і роздавати зараз, да, там якісь соціальні подарунки, ну, навряд чи можна це уявити. Є інша логіка, просто люди, які кажуть, що от вся проблема не в об'єктивній складовій, не в реальній складові, в якій знаходиться Україна, а просто кажуть, що от я прийду, да, я одразу зроблю все прекрасно. І, ну, мені здається, якихось великих отаких речей, про які ви кажете, не обґрунтованих економікою, їх не може бути. Тому що все-таки є якісь базові речі, які впливають, якщо ми кажемо про співпрацю з Міжнародним валютним фондом, там дуже чітко один з критеріїв – це те, щоб не було розходження між в бюджеті, да, між доходами і витратами, щоб це було не більше 3%. Тому уявити, що якісь, ну, на популістичні кроки піде влада, зокрема, я не, ну, навряд чи все-таки, тому що це, якщо це ніяк економічно не обґрунтовано, то навряд чи такі кроки можуть бути. Інша річ, що можуть бути, наприклад, якщо ми кажемо про підвищення певних соціальних стандартів, вони можуть, і це вже здійснюється в рамках того економічного росту, але мені здається, що набагато важливіше, це те, про що багато говорять, щоб не було інфляції, тому що навіть із незначні, скажімо, ріст соціальних стандартів, він дуже часто з'їдається на рівні інфляції. Пані Олесю, ну, а з того, з чого почалася робота парламенту, традиційно вона почалася із Погоджувальної ради, але вже навіть по першій в цьому році Погоджувальній раді можна побачити, що менше керівники депутатських груп та фракцій говорили про конкретні законопроекти, про владні керівники фракцій здебільшого говорили про здобутки і досягнення, опозиційні вони здебільшого говорили про поразки і певна критика. Це традиційно, це те, що ми і бачимо, будемо бачити в найближчі місяці? Ну, абсолютно, це ж якби логіка, це, і яку ми і так спостерігали, і яку і далі ставатиме більше. Звичайно, буде дуже багато просто абстрактних речей, оціночних, на рівні інтерпретації, не на рівні фактів. І ми й до цього бачили, що навіть ініціюється багато рішень законодавчих, які можуть не проходити комітет, наприклад, да, можуть не проходити там експертні оцінки, а подаються як нібито ініціатива, яка може там дійсно кардинально змінити в тому числі і соціально-економічну ситуацію.
ситуацію. От класичний приклад, коли декілька опозиційних фракцій і депутатських груп зареєстрували постанову про те, що можна там, я не пам'ятаю, скільки вже, вдвічі чи втричі скоротити тарифи і на мораторій. Як мінімум скасувати останнє рішення уряду про підвищення цін на газ. При тому, що це рішення ніде не проходило розгляд на комітеті, і в кінці цієї постанови було вказано, що це рішення не потребує перегляду або пошуку додаткових джерел в бюджет. Ну, це ж, ну, навіть не економісту зрозуміло, що це не може не потребувати пошуку додаткових коштів в бюджеті. Ну, абсолютно популістична ініціатива. І до речі, думаю, про неї сьогодні також згадували. Я думаю, що такого буде дуже багато. Пані Олесю, ну, а стосовно перемог і досягнень, двічі згадували про Томос, про автокефалію, а спікер наголосив, що одним із головних завдань на початку парламентської роботи в новому році має стати законопроект, який визначить і спростить процедуру переходу парафіян від однієї церкви до іншої. Чи дійсно це питання номер один сьогодні? Ну, я думаю так, що в найближчі тижні, там же ще й канікули повинні бути, це просто перерва була зараз, і я думаю, що до канікул парламентських дійсно буде прийнятий цей другий законопроект. Перший законопроект вже закон стосувався перейменування, а другий, який по ідеї повинен врегулювати майнові питання з огляду на те, що еволюційно вже зараз відбувається і далі відбуватиметься за ініціативою вірян і прихожан, які мають абсолютно право обирати ту церкву, в яку вони самі хочуть ходити, можна прогнозувати, і це вже відбувається, перехід приходів з однієї церкви до іншої. Тому в цьому сенсі це правильно врегулювати майнове питання для того, щоб були чіткі законодавчі рамки. І я думаю, що якраз дійсно в найближчі там тиждень, ну, цей можливо тиждень, воно буде винесено. А щодо, от, знаєте, коли ми кажемо там досягнень, то для мене, я от вивчала цифри зовсім нещодавно, і по даним НБУ за 2018 рік депозити українських громадян зросли на 14%. Тому, ну, це є це вже реальне, матеріальне, те, що один, можна, да, це один з показників, зарахувати. Ну, тим часом у президента очікують, що парламент якнайшвидше і до президентських виборів ухвалить остаточно зміни до Конституції України в частині визначення геополітичного курсу. А як ви розцінюєте, чи є шанси після попереднього голосування, коли було більше 300 голосів, що парламент завершить цей процес? Я вважаю, що є шанси, тому що чим далі до виборів президентських і парламентських ми все більше спостерігаємо і можемо прогнозувати, що намагання Російської Федерації втрутитися в процес передвиборчий, як на президентських, так і на парламентських виборах буде масштабне і воно зростатиме. І я думаю, що в цьому сенсі для багатьох політиків, які, можливо, там, знаєте, от казали, що це там передвиборчий піар або там піар-ініціатива, але реальні факти, а я думаю, що всі бачать, з якою увагою щодня російські федеральні телеканали, як сам Володимир Путін слідкує за рейтингами, прізвищами наших політиків, те, що ми спостерігали в Керченській протоці, і те, що ми спостерігаємо зараз, до речі, закрите відбувається судове засідання наших розгляду обвинувачень наших моряків. От, я думаю, що для багатьох це стане аргументом, що все-таки важливо закріпити в Конституції євроінтеграційний рух, оскільки ціна виборів для Російської Федерації, вона є дуже високою, і Росія, на мій погляд, максимально докладатиме різних зусиль для того, щоб намагатися змінити ситуацію в зворотньому порядку, повернути той статус-кво, який був. Тому, можливо, це стане мотивацією, яка домінуватиме у тих політиків, які кажуть, що це там виключно піар, наприклад. До речі, дуже активно про це втручання, яке відбувається з боку Російської Федерації, говорив представник фракції «Народний фронт» Максим Бурбак. І, от, до речі, його фракція вимагає створення в парламенті тимчасової слідчої комісії, яка б стежила, перевіряла ці факти, зокрема, і в роботі засобів масової інформації. Як ви ставитесь до такої ініціативи? Чи потрібна така комісія в рамках, зокрема, і виборчого процесу? Я вважаю, що безпекова інформаційна складова, вона є дуже значною. Дійсно, може бути багато різних інформаційних провокацій загалом. Але тут важливо все-таки, мені здається, мати чіткі критерії. Тому що, коли ми кажемо, що інколи абсолютно справедливо
там, що от звучить така-то позиція, яка є дуже дивною, або там співпадає повністю з позицією російської пропаганди, все-таки повинні бути чіткі, зрозумілі критерії, де ці червоні лінії, да, за які заходять там ті ж самі українські політики, наприклад. Тому що, якщо не буде таких критеріїв, тоді постійно це трактуватиметься як, знаєте, як нас в політиці звикли, там, політичні репресії, там, або посягання на свободу слова. Тобто, все-таки межа, де закінчується свобода слова і де закінчується політичний плюралізм і конкуренція, і починаються безпекові питання, в тому числі інформаційні безпекові. Це дуже важливо цю межу чітко окреслити, не прив'язуючись, наприклад, до конкретних там чи засобів масової інформації, чи політиків. Тому що якщо будуть зрозумілі ці критерії, то апріорі тоді це вже не виглядатиме суб'єктивно. Ну, на мій погляд. Тому що, знаємо, що і це важливо зробити, тому що я вважаю, що вплив Російська Федерація намагатиметься впливати повномасштабно. І в першу чергу, звичайно, в сфері інформаційних провокацій, всього того, що стосується інформаційної безпеки. І якщо самим себе не убезпечити, і це знову ж таки стосується всіх, чи це влада, чи це опозиція, кандидати різні, опозиційні, чи провладні кандидати, це спільні ризики, і дуже важливо до цього можливого активного старту втручання окреслити якісь певні загальноприйняті правила, які б, ну, убезпечували всіх нас і країну. Ну, от ми знаємо, що Верховна Рада під кожні вибори, під кожну виборчу кампанію ухвалювала відповідний мораторій на перевірки засобів масової інформації. Цього року на даний момент цього поки ще не зроблено. Можливо, це ще буде зроблено згодом. Але от цікаво, що представник профільного комітету у нашій студії Олександр Опанасенко, він говорить, що йому дуже важко визначити, що для країни в сьогоднішніх реаліях є гіршим. Втручання і вплив власників засобів масової інформації на їх редакційну політику і, можливо, таких власників, які симпатизують тій же Російській Федерації. Чи ухвалення мораторію і можливі впливи втручання державного апарату у роботу ЗМІ? От ви можете визначити, що є гіршим, що є кращим? Мені здається, державний апарат дуже мало і не втручається в ЗМІ. У нас державних ЗМІ як таких немає, і дійсно все-таки набагато більше впливає позиція власника. Держава, мені здається, дуже чітко, навіть та ситуація, яка стосувалася окремих каналів і тієї постанови, яка була в Верховній Раді, дуже чітко прозвучало, що держава не перевіряє там журналістів, наприклад, да, там, а держава перевіряє власників, наскільки кошти і чи є певні якісь претензії до тих коштів, за рахунок яких фінансується канал. А що стосується суспільства, тут якраз і мені важливо, якби були вибудовані ці критерії, тому що де саме закінчується ця межа свободи слова і інформаційної безпеки держави, то тоді було б простіше, оскільки, як я вже сказала, це не додавало б цього суб'єктивного фактора. Якщо немає таких критеріїв, то навіть будь-які там або перевірки, або просто звинувачення дуже часто трактуються як певний суб'єктивний фактор, а не об'єктивний. І, на жаль, просто оскільки це не зроблено до старту передвиборчої кампанії, ризики інформаційні, на мій погляд, є дуже високими. Навіть якщо ми не беремо там просто фейки, там просто там неправду зрозумілу, крім цього, да, от ризик провокацій різних інформаційних, він є досить високим. Пані Олесю, підсумовуючи, бачу, що наш час добігає кінця, хотілося б спитати за вас про борги цього парламенту, зокрема про ці знакові для країни рішення, які, на яких багато політичних сил навіть будували власну кампанію. Чи залишатиметься вікно можливостей відкритим у цей період для ухвалення таких рішень? І тут можна згадати і нове виборче законодавство, і депутатську недоторканність, про яку всі багато говорили. Чи здатне восьме скликання завершити ці процеси? Ну, нове виборче законодавство, мені здається, важко буде в тій редакції, в якій є, остаточно прийняти. Не лише через можливі протиріччя, як нас прийнято вважати, між мажоритарниками і списочниками, а просто тому, що цей документ досить великий, там закладаються зміни, в тому числі на місцеві вибори. І, ну, і крім того, немає бачення, навіть якщо це просто пропорційна система, там теж є дискусії, тому що когось влаштовують закриті списки, хтось вважає, що закриті списки, і це правильно, це шлях до
політичної корупції вже всередині партії, тому що можна кого завгодно в ці списки вписати, олігархів там і так далі, і тому подібне. Тому тут дуже великий документ, але мені здається, все одно треба обговорювати, тому що треба напрацьовувати рішення, тому що так чи інакше, все одно, мені здається, ми прийдемо до необхідності реформування передвиборчого законодавства. Але наразі цього компромісу немає серед політиків і серед експертного середовища. Мені здається, дуже складно, настільки фрагментовано, що навіть всередині тих, хто виступає за чисту пропорційну систему, теж є різні погляди, і навіть там не буде згоди так, щоб прийняти рішення. А що стосується депутатської недоторканності, мені здається, це більш є реалістичне, якщо для цього буде тиск певне суспільство, тому що по ідеї дійсно всі обіцяли, фактично без виключення, всі політичні сили, і багато хто придумують різні відмовки, які тільки можливо, там, що я буду в пакеті голосувати, якщо це рішення, або там ще хтось каже, що треба одночасно і судді знімати, хоча в судді вже обмежена депутатська недоторканність, можна за прикладом судді так само не знімати, а просто її обмежити. Але на сьогодні, звичайно, такої волі серед політиків, навіть в тому числі і серед тих, які можуть на словах казати, що ми за зняття, на сьогодні її немає. Я думаю, що не знають, оскільки шанси на перемогу на президентських виборах, навіть на вихід у другий тур, є у там багатьох кандидатів. Це виглядає непрогнозовано, мабуть, з точки зору майбутнього. Тому, звичайно, ніхто не хоче, якщо ми кажемо про депутатів, добровільно себе обмежувати або створювати для себе якісь потенційно ризикові ситуації. Але цей варіант, мені здається, має все-таки більше шансів в силу просто того документу, який є, і тут головне бажання, якби, да, готовність депутатів, не солідарність їхня політична, незалежно від того, яку фракцію вони входять, тут не діє принцип коаліції і опозиції. А от все-таки, якщо ця корпоративна солідарність буде на другому місці, а на першому дійсно прогресивний підхід, то шанси є. Будемо стежити за цією роботою, все тільки починається, активна гаряча фаза, вона на самому старті. Я вам дякую, за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Олеся Яхно, політичний експерт, була гостею парламентського ефіру. Дякую за увагу і до наступної зустрічі.